Давайте почнемо. Я сьогодні не буду вас затримувати дуже довго, хвилин 30 максимум. Отже, тема сьогоднішньої розмови це є такі два бінарні протоколи, як Protobuf і Avro. І спочатку поясню, чому я вибрав цю тему, мотивація яка, і потім глянемо на два маленьких проекти по Protobuf-у. Спочатку просто подивимося, як ми можемо робити, що ми можемо робити з Java, з Protobuf. Потім подивимося, як ми можемо використовувати Protobuf спрингових веб-аплікейшенах рискових. І потім глянемо зовсім на маленький приклад для Avro. Значить, рік назад, коли я прийняв компанію, прийшов, і тут була велика дискусія, яку почали наші фронтендери, що ай-яй, бекенд, як завжди, ламає щось там в себе в ендпоінтах, міняє в структурах даних, і все міняється, ламається, немає сумісності. Хоча проєкт вже доволі мачурний, і всього-навсього два фронтендера, і якби нічого, по суті, і не ламається, але тим не менш. Вони такі, і легше часом щось зробити, ніж їм щось довести. Якщо тут серед нас фронтендери, вибачайте, хлопці. І в нас в команді було дослідження, що яку тулзу почати використовувати для того, щоб перевірити сумісність API-ки. Да? Ми розглядали і PACT, і Spring Integration, ну, Spring Contract Testing. Але оскільки у нас було на проєкті, це в нас REST-ові API, у нас так само є, використовується OpenAPI для документування ендпоінтів. Відповідно, ми вирішили тоді, як певне рішення використовувати OpenAPI, там є функціонал для перевірки compatibility певних версій. Вот. Ми ще якось так задумалися, і як альтернативу, що можна було використати замість OpenAPI для перевірки сумісності. Найбільш, як на мою думку, логічно, це звернутися до тих протоколів, які описують певні схеми, які вже собою передбачають це певну еволюцію, так? Це Protobuf, Avro, є ще інші протоколи, але ці, як на мене, ті, що зараз збереглися, так? Які використовуються. Спочатку глянемо на що це Protobuf, глянемо, як він серіалізується, так само і Avro глянемо, як серіалізується. І звідси ми будемо розуміти, які в нас є обмеження при забезпеченні compatibility. Взагалі, що таке compatibility? Тобто, коли ми розробляємо наш application, ми його деплоїмо. Можемо деплоїти Kubernetes, ми можемо виконувати roll and create. Це значить, що в якийсь момент часу у нас будуть сервіси, які працюють зі старим кодом і з новим кодом. Відповідно, новий код, він може читати дані, записані старим кодом, це значить backward compatibility. І старий код може читати дані, які вже створені новим кодом, це є forward compatibility. Відповідно, backward compatibility легше забезпечити, тому що новий код знає, що було в минулому, і відповідно може відповідним чином опрацьовувати ці зміни. Forward compatibility вважається трішечки складнішим, тому що старий код якимось чином має ігнорувати нові філди. Отже, це зрозуміло. Тепер дивимося на саму, розглянемо, я все буду показувати на базі книжки, де Design and Data Intensive Applications, воно дуже гарно тут все описано. Нехай ми маємо певну структуру даних, є стринговий філд, є numeric філд, є масив interest, який складається з двох стрингових. Проста структура даних. Тепер в протобафі, протокол буферс, у нас є Interface Definition Language, де ми описуємо message. Кожен філд може мати там, скажімо, три режими: required, optional, repeated. Тобто для repeated, для масиву у нас є окремий тут тип. Для Avro немає такого.
Це немає. Лавра немає. От. Описали режим філда, потім описали його тип і назву. І кожна філда має тег. Таким чином виконується таке певне стискання даних. Тобто не як JSON, що кожен філд має повністю назву, а використовується теги. Це важливо. Важливо для сумісності. Значить, пам'ятаємо ось цей приклад JSON-овський і дивимося, як він буде серіалізуватися за допомогою такого definition на протобафі. Отже, username Martin, одне число, яке не влазить в один байт, там два байта, і відповідно два стрінгових значення Василь. Отже, якщо подивитися на серіалізацію протоколу Buffers, ми бачимо наступну послідовність байтів. Перше, це є по суті ідентифікатор філда, це є field tag, це перший філд, потім три біта використовуються на тип. Наступним це вказується, оскільки це є стрінг, то відповідно наступний байт це є кількість байтів на цьому для value, Martin. Наступний це є знову ж таки перший байт, це визначення філда, філд номер 2. Тип нульовий, це значить var integer. Що значить var integer? Що в пресеріалізації цілих чисел використовується нефіксована кількість байтів, скажімо, як якщо у нас integer 64-бітний, там long, то використовується не 8 байтів, а використовується певний енкодінг для цілих чисел. Це значить, що якщо старший біт одиничка, то відповідно наступний байт це є продовження цього ж самого значення. При цьому там воно по суті трошки перекручується. Ну, є певний протокол, він написаний. Неважливо. Тут важливо просто знати, що цілі числа не мають фіксованого дужину, а якби доволі компактно серіалізується. Наступна особливість протобафа це те, що у нас значення Василі, бо немає окремого якби, типу при час серіалізації, не вказується, що це є масив. А тут просто вказують йдуть два послідовно філда з одним тим самим тегом. Тег-3, тег-3 і тег-2. Відповідно, тег-2 це стрінг, відповідно, наступний байт це кількість символів і засерізувалося. От так воно серіалізується. Відповідно, звідси ми можемо зробити певні висновки, як протобаф підтримує сумісність під час зміни схеми даних. Якби в нас комунікація виконувалася виключно по бінарному протоколу, тобто ми передавали там консюмер і сервіс по протобафу, тоді ми могли б легко перейменовувати поля. Відповідно, field tag не мають мінятися, і цим самим забезпечується сумісність. Якщо ми хочемо використовувати протобаф виключно як транспортні модельки і при цьому генерувати JSON представлення цих даних, то відповідно ця опція в нас пропадає. Але якщо ми говоримо про бінарне просто представлення даних, то ренеймінг філдів це не є проблемою. Тому що ми звертаємося, тому що в серіалізованих даних ми бачимо використання саме тегів. Ще одне правило, коли ми додаємо новий філд, ми завжди використовуємо унікальне значення тегу. Це нам дозволяє це використовується. Для backward compatibility. Що ще? Для forward compatibility, тобто якщо у нас старий код читає якісь дані, які записані новим кодом, оскільки ця схема даних, вона описана, і тут ми бачимо, що описані оці розміри значень,
то старий код легко може пропустити невідомий йому порядок. Якщо ми додали field stack четвертий якийсь там, і він, прочитавши цей type string, то він знає, що в наступному байті цей розмір, відповідно, він прочитав цей field, і він його додав собі як unknown fields, і таким чином пропустив і пішов далі читати. Тобто таким чином досягається forward compatibility в протобафі. Що ще можливо для цих compatibility? Це є використання required і optional field type. Є таке правило, що якщо що required сюди можна додати лише на самому початковому етапі, тобто на етапі першого оголошення типу. Під час еволюції нові required сюди додати не можна, якщо вони не мають дефолтного значення. Якщо дефолтне значення є, тоді, в принципі, це вважається. В принципі, і видалення філдів аналогічно, тобто, коли ми видаляємо філд, ми не можемо видалити required field, ми можемо видалити тільки optional field. В принципі, це теж є логічним. І в протобафі, якщо ми глянемо, ми можемо, коли ми оголошуємо цей меседж, ми можемо вказати, що ми видали якісь філди, і ми можемо сказати, що філди з такими айдішками, там 100, 200, 201, вони зарезервовані. Таким чином, якщо ми в майбутньому випадково оголошуємо поле і оголошуємо з таким-то айдішком, то виникла помилка компіляції і не буде згенерований клас. Тобто ми резервуємо, кажемо, що більше в майбутньому ці теги не використовуються для підтримки сумісності. От. Це те, що стосується протобафу. Щось аналогічне використовується і в Avro. Причому Avro, він навіть трішечки по компактності випереджає протобаф. Там буквально, якщо в цій книжці порівнюється саме оцей екземпл, то там на один байт Avro випереджає. Але один байт це не суттєво. Різниця між Avro і Protobuf в тому, що Avro використовує дві схеми. Одну схему для запису, тобто старий код записує дані і записує і передає, в принципі, цю схему, тобто використовує схему для запису. І читач має окрему схему, згідно якої він вичитує ці дані. Тобто в серіалізованих даних, якщо ми подивимося, тут немає такого поняття як field, field tag. Тут є лише, ну, дані серіалізуються послідовно. І бачимо, що тут є просто довжина і значення, довжина і значення. От, вказується, там, не знаю, так само, по суті, ті ж самі дані. 6 байтів на Мартіна, там потім йде об'єднання, вказується, що це є число, при цьому так само ви бачите, серіалізація числа так само плаваюча по тому самому алгоритму, і два значення для масиву. Тобто за рахунок того, що ми в Avro не серіалізуємо філди, немає цих тегів, іде ще зменшення даних, але при цьому ми маємо якимось чином вказати, яку схему ми використовували при записі. І аналогічно є схема, яку використовує той код, який читає. І схема читання і схема запису, вона не повинна бути однакова, вона повинна бути сумісною. Що це значить? Що в схемі ми можемо міняти місцями. В схемі можемо міняти місцями філди. При цьому Avro він може співставити, побачити зміну цієї схеми, і під час читання він може правильно десеріалізувати дані, десеріалізувати філди.
Ще елементарно підтримується зміна типу в сторону збільшення, тобто там byte, integer, long, потім з long можна збільшувати там floати. В цьому напрямку. Ну і аналогічно так само, якщо тут важливо, що якщо додається значення, то воно йому потрібно мати дефолтне значення. Що ви кажете, щоб підтримати compatibility, ми можемо додати або видаляти фільди, які мають дефолтне значення. Тобто тут Вавро ще простіше правило. Таке, в принципі, це все, що я хотів сказати про сумісність даних, а далі просто подивитися два код трішечки, що ми можемо робити з протобафом і з Авро. Ще раз. Перепрошую, Іван, а Так. можна питання? А воно вам помогло? Ні, ви використовуєте там Авро чи протобаф? Ні, ми не використовуємо. Я Ага, просто. Ні, просто питання, бо як показала практика, якби воно все одно нічого не, ну, не Ми його вирішить цю навіть факту. і не почали використовувати, тому що знаєте, хлопців, коли я говорив, коли я пропонував протобаф використовувати, то протобаф використовується як правило з gRPC. Да? І у багатьох з gRPC чомусь дуже якийсь поганий досвід, і всі, Ну, типу, насправді так, там інший да. підхід просто, і HTTP трошки важче буде. Ні, я про сам от, як це, консистентність даних, сумісність. Типу, якби все одно проблема лишається на фронтенді і бекенд. Типу, ми того не читаємо, ми про того не знали, умовно, такі штуки все одно лишаються. Роман, ти скажи Сергію більше, типу, що протобав це погано. Ні, я не кажу за, ну, я не за технологію, я закажу, що от, ну, типу, от forward і backward compatibility, це все одно проблема лишається, ну, її викорінити, в принципі, неможливо, тому що, навіть якщо там щось додаєш, якесь поле, його там інше деприкейтиш, потім фронтенд приходить і каже такий, а ми не знали, якби по факту нічого не міняється, OpenAPI з цим, ну, так. В принципі, справляється, просто нас ніхто не хоче читати документацію. Так, власне, так, да. Ніхто не хоче, і OpenAPI так само нам особливо нічого не дало, тому що ми потім не могли ці дані закомітити. Ну, тобто, якщо ми вводили там breaking changes, то дуже проблемно. Ну, коротше, ми просто відключали ці тести, які, по суті, воно все звелося до того, що ми ніхто це compatibility і не чекає. От в чому прикол. Тому. І чому я ще про ці протоколи почав говорити про ProtoBuf? Тому що між сервісами йде комунікація, так? І ми хочемо, щоб деякі модельки ми генерували автоматично, а от самі консюмери, тобто якісь, не знаю, оцей код, який імплементовує спілкування, опис цих функцій, щоб ми вже могли його самі ручками чи генерувати, чи описувати, чи ще щось. Тобто транспортні модельки окремо, а код окремо. І відповідно, Protobuf і Avro, вони дозволяють генерувати автоматично там Java-код і код на інших мовах згідно певних описів. Тобто нехай у нас є Person Proto, тут оголошений там, Message Person, Message Home, і відповідно ми можемо поміксами додати плагін, який буде автоматично генерувати на основі цих серців, буде генерувати Java класи. Ми можемо оголосити, скажімо, цей меседж, там person, сказати йому ID-шку, name Ігор Бенедіга, сказати йому phone і так далі. Що мені подобається в Protobuf, що це є immutable, тобто ми не можемо в тих даних, що ми згенерували, скажімо, Ігор, тут немає сеттерів. Пусто. Тобто вони, як на мене, ідеально підходять для транспортних моделек. Для того, щоб нам змінити якісь дані, ми можемо зробити, скажімо, Ігор, ми можемо привести тут builder, і ми, скажімо, якщо ми маємо десь оголошений phone number, якийсь загальний для
якісь дефолтні значення, які ми хочемо засетити на модельки, транспортні модельки, яка надійшла до нас в контролер, ми можемо сказати, що ми хочемо змержати фон. Department. І так само build зробити. Скажімо, що це буде happy developer. Окей, коли ми маємо вже ці дані, коли ми маємо об'єкти, по суті, всі ці об'єкти, вони розширяють інтерфейс меседж. Тобто вони розширяють цей протобаф версії 3, відповідно generated message версії 3. І ці класи вони мають всі функції для того, щоб стерилізувати цей об'єкт до силу байтів, до байт array. Це стерилізовані дані. Ми можемо заенкодити їх, скажімо, там, не знаю, там, десь 64. Скажімо, вивести. Що ми ще можемо зробити? Ми можемо в протобафі, що є прикольно, що вся схема вона зашита в цей Java клас. Відповідно, ми можемо витягнути всі філди і витягнути їх, скажімо, в якусь мапу, там, зробити там ігри, all fields, це буде всі філди. Ми з допомогою цих таких мапи ми теоретично могли б навіть зробити якийсь аудит, порівняти старісним шот з новим шотом, якимось чином зібрати якісь відмінності. Так, то давайте. Подивимося, що ми тут будемо мати. Так. Окей. Ну, в принципі, я можливість дестерилізувати ці дані, але це, кажучи, це саме парні операції, які легко виконуються. Треба не стрілювати. Просто я до чого веду, що протобаф, окрім того, що це просто протокол для серіалізації, він ще має доволі, оці згенеровані класи, які генеруються, вони мають доволі багато, як на мене, функціонал, який ми можемо використовувати навіть без прив'язки до серіалізації. Тобто це як витягнути філди, це оці immutability, це оці builder to builder, оці merge. Ну, як на мене, це доволі цікавий функціонал для імплементації саме звичайних хрестових контролерів, хрестових таких сервісів. Ми можемо, маємо всі ці рефлексивність, тут схеми всі записані, і ми можемо імплементувати на такі фічі, як аудит даних. От. Як використовувати це? Припустимо, ми хочемо імплементувати не GRPC-шний, а протобаф. Використовувати протобаф як транспортну модельку для оголошення транспортних моделей, але ми хочемо мати рестовий звичайний сервіс. Я оголосив таке саме person protoc, тут є контролер, який очікує, вертає від того person.
згенеровано протобафом, і так само її очікує персон на вхід. Для того, щоб стерилізувати ці дані саме з JSON, я додав таку бібліотеку, як протобаф Java Format, і аналогічно додав HTTP Message Converter. Сама проста імплементація, яка тільки можлива. Тобто, коли надходить до нас запит, ми маємо з контролера клас, до якого ми маємо конвертувати ці дані. Ми кажемо, що ми беремо builder, це буде статична функція на цьому класі new builder. Ми виконуємо merge всіх тих даних, які воно може вичитати з вхідного потоку. І, по суті, ми його вертаємо. Аналогічно і запис. Ми беремо вихідний потік, output stream, і ми кажемо, що JSON формат, print цього меседжа в JSON форматі, по суті, воно буде. І які меседжі підтримує цей конвертер? Ми кажемо, що все, що приводиться до типу меседж, це базовий інтерфейс, які імплементують всі згенеровані модельки. Всі їх ми підтримуємо. Таким чином ми можемо запустимо application. Сам контролер, він всього-навсього додає ID-шку. Ми кажемо, приводимо to builder, сетаємо ID-шку і вертаємо результат. Отже, я виконую звичайний post request, вказуємо application JSON, вказуємо тут лише одне поле і панадігане. Виконуємо, і в результаті ми бачимо, в принципі, все нормально. Конвертується JSON до протобаф DTO-шки, до DTO-шки згенерований протобафом, і аналогічно назад конвертується в JSON. В принципі, тобто я до того хочу веду, що не обов'язково, якщо ми кажемо про протобаф, то це не обов'язково значить, що це обов'язково gRPC. Ми можемо використовувати для опису моделик його, відповідно, ми практично можемо використовувати і для побудови якихось клієнтів. І, скажімо, використати згенеровані модельки протобаф, але open там frame для виконання там якихось декларативних викликів API. От. І аналогічно Avro. Там трошки робота з Avro відрізняється. Але так само можна в повний XML додати плагін для генерації моделей. Ми вказуємо, де лежать ці файли з описом. Ще простіший опис. Вказуємо, що це record person. Тут оголосили два філда. Один integer, другий стрінговий. Воно згенерувало ці модельки. Відмінність в Avro в тому, що тут є сеттери. Тобто це можна, вони не є immutable. Що ми тут? Я тут зробив так само. Створив персона, Ігор Банатіга. І серіалізація трішечки, робота трішечки складніша. Ми можемо зробити, ми маємо створити specific datum writer. Ми вказуємо, що ми серіалізуємо data person. Це визначає person class. Окей, припустимо, ми тепер хочемо його серіалізувати і записати в якийсь файл. Ми кажемо, що ми хочемо записати цей файл. Файл буде person Avro. Ми маємо вказати, що у нас є datum writer, це імплементовий інтерфейс generic datum writer. Generic datum writer ми вказуємо схему, то
ми передаємо, ми вказуємо схему, по якій ми будемо стерилізовувати ці фільтри. І тепер, відповідно, нам треба показати, куди ми це все будемо писати. Тобто нам треба зробити data file writer від person specific data writer. І ми можемо далі сказати, що ми person data writer, ми пишемо, записуємо сюди. Ми спочатку маємо створити йому, як записати схему в цей файл, схему запису, щоб потім вже вичитувач міг співставити ці дві схеми для compatibility. Відповідно, ми сюди вказуємо, що ми перед Ігор Банантіга беремо схему з цього класу. І ми кажемо, що ми записуємо його в цей файл. Потім ми кажемо, що ми додаємо, скажімо, два записи. І все. Person data file writer ми закриваємо. Не в файли опишемо часом? Там другим параметром може бути файл, по-моєму. Ну, не можу так. Окей. Створили файл. Написали. Давайте подивимося, що ми запишемо. Окей. Написали. Та там вище було, ти. Ну, тобто перед тим погортай там. Воно записало 244 байти, тобто є цей файлик. Окей, тепер що ми хочемо вичитати? Пам'ятаєте, в принципі, аналогічно. Specific Datum Writer є і Specific Datum Reader, який дозволяє вичитувати дані з файла вже згідно певної схеми, тобто вже конкретно там будемо вичитувати персони. Але оскільки Avro, по суті, він, да, ми не записуємо філди в цей файл, то нам не обов'язково вичитувати конкретні типи з цього класу, з цього файлу. Ми можемо вичитувати і generic філди, тобто це може бути і наступним чином виглядати. Ми можемо сказати, що ми хочемо спочатку вичитати схему. Нова схема, ми її так. New схема парсер. Нам треба розпарсити файл. Файл, який знаходиться ось цей. Тобто ми з цієї схеми. Розпарсити схему. Тоді ми можемо сказати, що ми хочемо читати generic datum reader. І ми вказуємо схему, по якій ми читаємо. Далі нам треба сказати, що ми створити data file reader, що ми будемо читати саме з файлу. Ми будемо читати generic рекорди. Відповідно, тут ми передаємо схему. І тепер ми можемо. Поки в нас є записи в цьому потоці, ми вичитуємо generic records. Ну і відповідно тут ми можемо. Like that.
Не кожне. Зараз. Що ми ще? Ну, ми можемо навіть. Є якісь поле, не знаємо, що там є name. Це мало вести. Так, щось ми говоримо. Чого вона не хоче читати, чи не реакційна? Чи не реакційна? Прикольно. Давайте не знаю, може я щось постурю. А, я вже щось схему дав. Токенович, добре. Ще вже тато класно. Вже працювала, вже не працює. Добре, воно не парсить. А, воно парсить, воно хоче якийсь, маємо казати, не файл, з якого ми вчитуємо в даному випадку. Конкретно цей парсер, схема парсер. Там є можливість і інші парсери, які можуть вичити до самого файлу, але в даному випадку ми маємо казати повний шлях до stages схеми. Окей, добре, так і зробимо. В принципі, все. Тобто записали дані, вичитали, ми можемо вчитувати
Можемо створити specific data reader, можемо використовувати як generic reader і тим чином читати. Що мені менше подобається в Aura, як я сказав, що це, в принципі, генеруються модельки, які mutable, тобто можна сетити. Якщо розглядати їх в якості DTO-шок, мені більше подобається протобаф, як і mutable. Це все, що я хотів показати. О, можливо, хтось хоче поділитися досвідом своїм, хто працював з Aura протобафом. Спеціального досвіду немає, але це все знайоме. Я з Google Ads, коли працюєш, то там це всі їхні дані є, і там вже проблема в тому, що в протобафа вже накопичилась купа версій тих меседжів, а там дуже обширні ці структури, які вони передають. І вони вже мусять, по-перше, там купа файлів, воно займає купу місця, коли компілюється. А по-друге, оскільки така громісткість, з тими версіями, то вони вже починають відключати старі версії в протобафі. Типу, умовно кажучи, там підтримують, там, припустимо, там 4 чи скільки версій, а ті вже старі трошки викидають, тому що воно занадто громістке виходить після певної кількості еволюцій. Ну, я нещодавно мав досвід роботи з протобафом, такі позитивні, я би не сказав, що там такі мес-версіях. Не знаю, якби. Третій протобаф, ми пробували, працювали, документація, все нормально. Так само, я б не сказав би, що по серцям багато займали. Досить класна штука. Ну, знову ж таки, якби, техніка в руках дикуна, то тут в нас якби було ж теж різне на проєкті. Ну, якби теж ти говориш, там, важко там фронтам і це. Ну, тобто тут є декларативно контракт, іди дивись. Тобто немає якоїсь там в команді, не знаю, етики чи як правило такого, щоб постійно переглядати. Тут що на юзай будуть проблеми, мені так здається. Ну, по крайній мірі, в мене зараз так. Тобто читай документацію, ніхто не хоче, і ті самі проблеми рейзять кожного дня новий, там, наприклад, ньюкамер. Тому, не знаю. Загалом штука досить класна, як на мене. Але знову ж таки, під задачі, мабуть, більше. Так ти казав спочатку про TOBAF, gRPC і вперед. А як, ти кажеш, gRPC, а як у вас з security, там через GWT? Ви його всередину вписуєте, чи якось де окремо? Ні, в нас був GVT, ну сам ми не вписували в самі запити, з яких я пам'ятаю. Там було, це був те саме проєкт, що і Сергій більше працював колись. Це був у нас там істіл, відповідно, все, ця цікація була на якомусь китвеї. А вже всередині був implicit trust. Тобто це не було там zero trust архітектура, що кожен сервіс перевіряє. Тобто, коли дані попадали всередину цього периметру application, то всередині був implicit trust. Ми з GVT вже отримували GVT. Ну, по суті, йшлося б, і виконувалася якась мінімальна верифікація, але по суті ми вже довіряли цьому внутрішньому трафіку. Цікаво. Окей, дякую. Все, дякую. Дякую за Ауру. Досить цікаво, може бути повно. Ну, таке. Тобто, хотів, щоб ви подивилися, як саме серіалізуються дані ці бінарно, як представляються ці теги, тому що якби, коли ми бачимо ці байти засеріалізовані, щілди, як воно це все енкодиться, то в принципі вся ця магія бінарних протоколів, вона ніби зникає, і ти, в принципі, розумієш, по суті, з чим ти працюєш. Хотів це показати, і хотів сказати, що оця книжка, вона дуже, як на мене, дуже класна. Data Intensive Application, Design Data Intensive Application, дуже раджу всім глянути на неї. Її можна скачати, знайти в PDF-форматі, в принципі, можна купити, але вона гарно описує, дуже структуровано оформлений.
дуже легко читати і описує не тільки якісь такі якісь підходи, які використовуються для побудови баз даних, але і просто для загального розвитку дуже класно. Тому рекомендую. А я хотів спитатися, а компресія в протобафі реалізується вже на іншому рівні, не на самому протобафі, а чогось зовнішнє? Ні, то там навіть, здається, і пише, коли не використовуєте протобаф, то це саме для, коли виконується компресія. Тобто воно не підходить один до одного, якщо не помиляюся. Тобто компресія тут це саме в тому, що не використовується назви філдів. Тобто в JSON і XML вони дуже вербовані, тобто слова використовуються, а тут використовуються мінімальні теги, там мінімально якісь таким чином це компакт. Ясно. Ладно, хлопці. Цікаво. Будемо завершувати. Все, гарного дня. Дякую. Дякую. Гарного дня всім. Гарного дня, па.